sabemos que el sol está que quema. Cuando está en el clima, vamos para la playa. Anoche el sonido me salió picú. El pie le puse duro y la maté la raya. 19 вересня 2015 року в Центральному парку відбулося святкування Дня здорової жінки за підтримки місцевої влади та фітнес-клубу «Фіткерс». Метою цього заходу було привернути увагу українців до таких важливих питань, як вплив здоров'я жінки на стан економіки країни, необхідність своєчасного обстеження, формування культури здорового способу життя, підвищення ролі жінки в суспільстві та важливість всебічної турботи про неї. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цибрій подякував організаторам за широку популяризацію здорового способу життя та привітав усіх жінок зі святом. Це хочу подякувати організаторам за таку велику честь, запросивши за що вони запросили мене сюди на відкриття свого фітнес-клубу. Хочу сказати, що дійсно приємно, що в нас в місті йде така широка популяризація здорового способу життя, що в нас відкриваються спортивні клуби. Дуже добре, що відкрився такий спортивний клуб, саме спеціалізований для жінок. Хочу привітати всіх присутніх з цим всеукраїнським святом, саме святом здорової жінки, так як жінка – це берегиня родини, а здорова родина – це міцна країна. Все будемо робити для того, щоб наша країна була міцна, щоб родини в нас були такі, як вони повинні бути, щирі українські родини. Щастя всім, здоров'я всьому, саме-саме найкраще. Добрий вам час! 30-хвилинні кругові тренування включають в себе всі 5 елементів фітнесу, необхідних для зміцнення здоров'я і боротьби із зайвою вагою, кардіо і силове навантаження, розминка, заминка, розтяжка. Організатори акції закликають усіх жінок переосмислити своє ставлення до свого здоров'я, адже тільки в здоровому тілі – здоровий дух. Я запрошую всіх переосмислити своє ставлення для здоров'я, тому що ніколи ми цю країну не піднімемо, якщо в нас не буде здоров'я. Нова Україна, сильна страна, піднімається. Нова Україна, крепка сім'я, зазидається.